Ой, я прошу пробачення. Ви тобі знаючи кімнати, голос укладу. У справі 726/11-210/213а 18 вересня 2012 року окружний адміністративний суд міста Києва у складі колегіальної частини адміністративного суду, який відповідав числі мати президентського сім'ятирів справи за позовом Богану Осматонечного Ковичу до Київської міської ради державного перехідівного будівельного спеціалу України, третя особа Ковтер Дмитрова, Дудюк, Довиченко, Станіков, за участю прокуратури Дніпровського району міста Києва, отримуючи статтям 81, 156, 160 Кодексу адміністративного судочинства України, суд ухвалив призначити клопотання ТОВ «Тельбін» і його про призначення судової експертизи задовольнити. Призначити земельно-технічну експертизу, на вирішення якої доручити на вирішення якої поставити наступні питання. Чи відповідають розроблена документація землеустрою на земельну ділянку, проєкт відведення земельної ділянки товариства з меж підприємства «Тельбін Іво» для будівництва експлуатації та обслуговування торговельного комплексу на вулиці Серафимовича 60 Дніпровського району міста Києва та її затвердження вимогам земельного законодавства та іншим документам з питань землеустрою та землекористування. Якщо не відповідають, то в чому полягають невідповідність? Друге питання. Чи має місце порушення землекористування, зокрема порушення меж та накладення земельних ділянок відповідно до правовстановлюючих документів на ці земельні ділянки та вимог нормативно-правових актів? Проведення експертизи доручити експертам Київського науково-дослідного інституту судових експертиз на 3618 індекс, місто Київ, вулиця Смоленська, 6. Надати матеріали, передати експертам, попередити експерта про кримінальну відповідальність по статті 384-385 Кримінального кодексу України. Надати матеріали справи в розпорядження експертам Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Зобов'язати третю особу, Тельбін Іва, надати для вивчення експертам проєкт землеустрою та всі документи, які ними надавались, для прийняття оскарженого рішення до Київської міської ради. Відповідно до частини першої статті 192 Кодексу адміністративного судочинства України витрати, пов'язані з проведенням судової експертизи, покласти на третю особу Тельбін, товариство з межбудівництва Тельбін Іва. Провадження по справі зупинити до закінчення проведення експертизи. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного адміністративного суду через суд першої інстанції, що подачі 5-денний строк зняття отриманої ухвали апеляційної скарги в частині зупинення провадження. В іншій частині ухвала оскаржена не підлягає. Судді підписи. Зрозуміло рішення суду? Так. Тельбін Іва, вам зрозуміло, що вам необхідно всі документи дати експерту? Так. Значить, представникам і сторонам у справі, то є, значить, Київська міська рада, як тільки надасть документи, ми їх також направимо до експертної установи. Тому, значить, всі сторони у справі можуть приймати також. Матеріали є, вивчайте, приймайте участь в експертизі. Ми поки ті матеріали закінчили експертизу. Дякую.
Я зараз ущипну.